борьба была серьезная. Поэтому я надеюсь, что народу Украины не придется жалеть о принятых решениях. Жалкувати? Пане Медведєв, на вашу репліку, так, у вас репліки. Я вам відповім словами нашого представника злої половини людства. За незалежність боротьба була серйозна. А ну встань, смотри, сучий пес, внимательно слушай то, що я тебе говорю. Я тебе умножу на ноль, ти тебе ясно или нет? Вслух скажи, тебе понятно или нет? Большое вам спасибо. Нарешті Кернес хоч на щось згодив. А якщо, пане Медведєв, вас і це не переконає, ми на вас напустимо Азарова. За незалежність боротьба була серйозна. Я на себе беру відповідальність. Виводіть його із залу. Такої наглості. Пане Медведєв, чому ви ніяк не усвідомите? Ми з вами йдемо різними шляхами. І на завершення. Ваша репліка нагадує оце. Charlotte!